господиня сьогоднішнього дійства, вітаю всіх присутніх на концертному майданчику першого карнавалу «Королева бензоколонки», який відбувається в районі автостанції номер 1. Саме біля неї влітку 1962 року відбувалися зйомки кінокомедії «Королева бензоколонки». Ідея проведення карнавалу належить громадським активістам Юрію Береговому та Аліні Мірошніченко. Прядинська міська рада підтримала цей гарний задум. Тому з нагоди 55-ї річниці цієї події ми започатковуємо проведення щорічного карнавалу «Королева бензоколонки». Маргарита, школа. Сьогодні карнавал в честь фільму «Королева бензоколонки». Ми участвували в змаганнях, нам подарили. Саченко Маргарита, перше місце. Какое у тебя место? Друге місце Крагель. Супер, молодец. Ольга. Дуже мені понравилось сьогодні. Це чудово. Це наша молодежка. Но вы смотрели сами фильм, да? «Королева бензоколонки». Фильм смотрели, девчата? Конечно. Хорошо, люба вам. Большая благодарность организаторам за такую идею, что сумели организовать, сумели собрать такое количество людей, которые замечательно тут отдыхают, отмечают. Это замечательный фильм. И не важно, что как-то он, допустим, частично относится к самой теме, но вся эта вот, воздух и парит, это ощущение праздника. И я думаю, этот фильм любимый для очень многих жителей Крестного района. Спасибо. Приятного вам отдыха. Спасибо вам тоже. Самая любимая моя цитата из фильма. Не место красит человека, а человек место. Юрий, скажите, с чего все начиналось? Вот этот праздник, который сегодня есть, карнавал чудесный, «Королева бензоколонки». Пожалуйста, несколько слов. Все началось еще 5 лет тому. «Королеве бензоколонки» фильм уже было 50 лет. Але тоді я був в Києві працював, і ініціатива якось так трохи заглохла. А потім, вже коли почав випускати «Пирятинську правду», я вирішив все-таки возобновити це діло. З Аліною Мирошниченко, депутатом міської ради, ми ініціативу запропонували Пирятинській міській раді, і все почалося. Наша ідея, їхня організація, і ми тепер маємо такий класно хороший карнавал, який відомий тепер буде, я сподіваюся, на весь світ. Супер, спасибо. Будь ласка.